Ще, кстати, підключив уже спідометр. От, все працює. Тахометр теж працює. Так, провод тут на стяжках, треба буде врізати стяжки. Ось таке кріплення. Вон два магніта приклеєні. Вон один. Ось другий, щоб не було лишніх запитань. Ось так. Ось таке кріплення. І все. Там все підходить туди. Це також нові прожектори. Вдень воно не сильно видно. Вночі видно добре. Ось така наклеєчка ще є. Тобто зараз не буде видно. Ну ось, ось видно. Так, відходимо. Ще відходимо. Вдень, я ж кажу, вона. От що. Ось так. Де вона ця лінія? Ось де. Тобто, раз, два, три. Три кроки, але це вдень. Спідометр працює теж. Зараз покажу. Так, зараз. Потрібно завести. Однією рукою не вдень. Все працює. Коляскою, вон телефон. Ну це я так виїхав. А якщо на такі дальні поїздки, то там ще дві резинки, щоб телефон не випав. Воно тримається добре, але ж вібрація, ви розумієте. Тахометр, спідометр. Передачі, звісно, не роблять. Зарядка. І все. Такий у нас міні-обзор вийшов. Карбюратор ПЗ-30 стоїть. Хто часто запитує. Ручки, не знаю від чого, але все працює. Тобто двіг стоп, габарит. Ну, це дальнє світло. Ось габарит. Тут теж горить габарит. Ось дальнє світло теж показується. Це ближній, це дальній. Це вмикається. Ось дальній. 1-2. Це ближній. Це вимикається. Також є. А там одна, це дальній. І це ближній. Ось такий перемикач стоїть. Тобто, ось так. Повороти теж працюють. Ось один. Вон показується поворот. Тут мигає поворот. Це теж світиться. Ось другий поворот. Тут теж показується. Була в мене аварійка, але я її викинув. Потрібно другий вимикач поставити. І все. Тобто ось у нас зарядка. Ну, бак, це понятно, 11 кілометрів я вже проїхав. Тобто все рахує по... Я заміряв по, на цьому телефоні по GPS-навігатору, тобто однакова швидкість, ну там 2-3 кілометри відхилень. Це ж вже таке, тому що електронний спідометр, не тросиковий. Тому у нас так, такі копачки ще є. Ось, бачите, зараз я трішки
Отак, на телефоні яскравості зменшу. Все буде добре видно. Тобто він отак миготить, тоді тухне. Знову вібрацію спіймав. Те ж саме на задньому колесі. Ось, бачите? Ну, погано видно так, але тому що день. Не знаю, що більше ще розповісти. Запалення тут CDI стоїть, 140 Вт. Мені вистачає. Чому ручки так стоять? Тому що, зараз почекайте. О, це щеплення, воно нормальне, тому стоїть далі. Це передній тормоз, але я їм рідко користуюсь. І тут стоїть ближче, тому що, ну, краще перемикати габарити, світло включати, а так як я їм не користуюсь, ну, навіщо він мені? Ну, і тим паче. Ось така ще в нас є цяцька. А так більше не знаю, що розповідати. Лінзи у нас на поворотах встановлені. Тут стяжки, трішки за ленти, але це треба буде трішки краще зробити, відкрутити поворот. Стекло, витягнути лампочку, відкрутити ось тут. І тут добре, це було на швидку руку, тому якось так. Ось воно смикається, габарит, тобто його можна вимкнути. Тут ось ближнє світло. Ось так. От, і якщо ще і тут, то в нас виходить ось така картинка. Зараз я трішки не хочу фокусуватися. Ось одна, і вон ще дві. Зараз вмикну дальнє світло. А, тут. Чому стільки багато перемикачів? Бо інколи потрібно одне світло. Інколи зовсім друге, інколи зовсім без світла. Тому і підключений замок тільки на прибори, на електрику. А двигун працює від кнопки. Ну, від кнопки не від кнопки, але все одно захочете вкрасти, не вкрадете. Ось такі у нас справи. Я не знаю, що ще більше розповідати там. Я не такий непопулярний блогер. Це потрібно буде відрізати. Сигнал у нас теж працює. Ось чуєте. Ось чуєте, яка луна? По воді. Дуже далеко. Ось такі у нас справи. Якщо потрібно було щось, запитуйте, але я не все не завжди з мотоциклом. Я виїжджаю у місто. Мотоцикл в селі стоїть, тому деякі запитання, на яких потрібно щось розповісти, показати, інколи я не можу. Тому ось таке вийшло у нас відео. Зараз ось таке кріплення на шлем, хто запитував. Ось тут одна, на неї можна скинути, можна на цю, але на цій дуже далеко, і тоді видно ось цю, навіть на цій воно видно, а на цій зовсім. Ну і є отаке кріплення, але воно, я їм майже вже не користуюсь. Майже завжди ось це. Купував на AliExpress, тому нас я не знаю, воно, ось зараз я вам покажу. Зараз ось так воно знімається, тобто, і ставиться назад. Хоч туди, але це нормально. Тобто ставиш телефон, якби вібрація є, але тут фу-фу, але скільки їздив, телефон не випадав. Можливо, накаркаю, як кажу, да, але будемо бачити. Ось такі у нас справи. Хлопці та дівчата.